За дорученням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадія Зубка 9 червня голова Хмельницької облдержадміністрації Олександр Корнійчук спільно з головою Житомирської облдержадміністрації Ігорем Гундичем провели спільне засідання Хмельницької та Житомирської регіональних комісій з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій щодо вирішення питання із забрудненням річок Случ та Хомора. Тому ми ініціювали перевірки екологічного стану річок Хомора та Случ. В минулому та в поточних роках було проведено 17 таких перевірок. Від свого боку ми контролюємо екологічну ситуацію в районі і бачимо ситуативні зміни, на які реагуємо одразу. Перший заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Олег Мельчуцький зазначив, що у 2016 році Державна служба з надзвичайних ситуацій України класифікувала забруднення річок як надзвичайну ситуацію природного характеру об'єктового рівня. Він зауважив, що необхідно вирішити проблему негайно, адже якщо не вжити невідкладних заходів, ситуація може перетворитись у справжню екологічну катастрофу державного масштабу. Ми вимушені з вами констатувати, що ситуація, на жаль, погіршується. Тобто заходи, які вживаються, вони не є ефективними. В чому причина, ми так і не з'ясували для себе, да? В чому причина мору риби, загибелі риби. Коли ми будемо розуміти, в чому причина, тоді повноважень достатньо, що на місцевому рівні, що на центральному рівні, вплоть до припинення діяльності підприємств, які здійснюють свою діяльність з порушеннями природоохоронного законодавства. Відтак було ухвалено рішення про спільну розробку проектно-кошторисної документації із розчищення русла річки Хомора в межах обох областей та подальшого виконання зазначених робіт підприємством, а також щодо реконструкції очисних споруд. Вікторія Земба, новини телеканал ТВ7+.